Як зазвичай, в урочистих митях відкриття утепленого садочка за європейськими стандартами взяли участь почесні гості – керівники центральної влади, органів самоврядування, міжнародні українські експерти та громадськість. Це приклад для наслідування, це пілотний проєкт. І в межах області ми тут дуже вдячні і нашим іноземним партнерам, і керівництву міста, що дуже гарний приклад для наслідування і дуже найкращим, мабуть, чином продемонстрував сьогодні Житомир, як треба працювати з іноземними партнерами, як залучати позабюджетні кошти, як рухатись вперед, особливо в світлі реформи адміністративної. Саме цей об'єкт, він є таким показовим, тому що ми дійсно будемо бачити саме цей результат, який ми хочемо досягнути. Тому що ми говоримо, що це такий перший великий об'єкт, насправді не зовсім перший. У нас вже був один об'єкт, ми на ньому таки не можемо показати і не могли показати той ефект, який ми досягли. Тому що не до кінця щось було зроблено, але сподіваємося, що уже на наступних саме об'єктах ми знаємо, що робити, як робити, і буде зроблено все якісно. Відпускайте небольшое событие для Житомира, для области, может быть, еще меньше для страны, но оно нужно. И, в общем-то, когда идет позитив, даже минимальный, оно, в общем-то, дает нам стимул и оптимизм для того, чтобы мы развивались, страна развивалась, дети развивались, чтобы мы улыбались и чтобы все у нас было хорошо. Очікуване заощадження теплової енергії в результаті цього проєкту становить близько 57% і здійснено його в рамках співробітництва з урядом Німеччини за підтримки двох проєктів, що реалізуються німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІС. Спеціалісти стверджують, що проєкт також матиме позитивний екологічний ефект, що полягає у зниженні рівня викидів СО2 в атмосферу. І не менш головне, суттєво підвищиться рівень комфорту перебування у закладі вихованців. За виділені кошти утеплено фасад, цоколь, шатровий та плаский дах. Перекриття підвалу замінено вікна, двері та встановлено геосистему, завдяки якій тепер є постійно гаряча вода. Коли почалися роботи і коли тільки-тільки почали утеплити підвальне приміщення і кришу, садочку зразу відчутно стало тепліше. Посадовці під час прес-конференції для журналістів підтвердили, що до кінця року місто планує завершити всі роботи по терморенувації ще 22 об'єктів бюджетної сфери.